обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилась щорічна тематична виставка до 209-ї річниці з дня народження класика української літератури та образотворчого мистецтва, генія світового масштабу під назвою «Життя і твори Тараса Григоровича Шевченка». Відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Ірина Федорова. На виставці представлені художні репродукції з живописних і графічних творів Тараса Григоровича Шевченка, які були отримані завдяки співпраці між культурними закладами від Центру духовної культури міста Вознесенськ. Починає експозицію портрет багатогранного митця, поета, письменника, художника, гравера Тараса Григоровича Шевченка, виконаний відомим академіком графіки, народним художником України Василем Касіяном. Він зробив найбільш кількість робіт, які належать саме і розповідають про творчість Тараса Григоровича Шевченка і його портрет. Портрет – один із найкращих, який є на Україні. І це теж належить місту Ізмаїл. Це теж належить Ізмаїльській картинній галереї. Темами вільного життя людей і ствердження ідеалів добра Шевченко пробудив самосвідомість народу, призвавши його до боротьби за краще життя, за загальні і національні цінності. Тарас Григорович зумів змінити культурний код нації. Вся його діяльність була безкорисною, творчість була головним сенсом його життя. Більшість творів Кобзаря стали пророчими для нашого народу. Тарас Григорович оставив нам заповіт, дуже важливий. Ви пам'ятаєте це? Якому то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні мені, щоб лани широкополі. І Дніпро і Пруч було видно, було чути, як ревери вищі. І мене, сім'ї великі, сім'ї вольні, нові, не забудьте пом'янути назвим тихим словом. Оце ми робимо зараз, з вами, разом. В своїх творах видатний митець намагався передати справжні народні сцени, відобразити побут і природу рідної батьківщини. Представлені в Ізмаїльській картинній галереї «Офорте» – це чудові куточки рідної природи. Берег Дніпра, Михайлівська церква Видубицького монастиря – життя українського народу. Присутні на відкритті виставки учні Ізмаїльської гімназії номер 14 мали змогу ознайомитися з роботами Тараса Шевченка та дізнатися багато нової та цікавої інформації про нього. Ми сьогодні були у картинній галереї, тут нам розповідали про Шевченка. Я дізналася дуже багато нових фактів. Наприклад, про те, що Шевченко був досить модною людиною у плані стилю, тому що багато думають, що він був, ну, як кріпак. Тарас Шевченко дуже цікава людина, і його біографію можна вивчати дуже багато. І кожного разу, коли я про нього слухаю, я дізнаюся все більше нового. В жанрі портрету Тарас Григорович Шевченко написав 150 робіт. Загалом митець залишив після себе велику спадщину – більше тисячі художніх та більше 300 літературних творів. Шевченко живе у кожному з нас, адже він – душа українського народу. Слава великому Кобзарю, слава Тарасу Григоровичу Шевченку і слава Україні! Сніжана Щербина, Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми «Новин».